П'ята година ранку. На дворі холодно і ще зовсім темно. Волонтери завантажують автомобілі пакунками. Тут знаходиться вантаж для наших військових. Це маскувальні сітки, тому що зараз великий запит пішов на маскувальні сітки саме білого кольору, адже ж після літа всіх інакший колір. Кавери, кікімори, зарядки, фонарики обов'язково. Так у нас Різдво, то поздоровляти діточок їдемо. Мікроавтобус нашої знімальної групи майже порожній, тож його теж набиваємо речами. Яблука. Яблука хлопці люблять. Є ділянки, куди фрукти, овочі рідко приїжджають. Оце у вас, до речі, в руках аптечки. Декілька сотень. Тактичні ножниці, бинти. А ще ми веземо прототипи перископів. І це ще не все. Зупиняємося у селі Заворичі на Київщині. Тут будемо довантажуватися. Світлана розповідає, росіяни у березні контролювали тут кожен закуток. Та попри це, на подвір'ї жінки був склад речей першої необхідності. Вони вишукували, вони робили шмон у кожній хаті, що шукали. Ну, медикаментів було скільки, що їх вже ж не сховаєш. Важко було і сортувати, було дуже холодно. Цементні поли у сараї, ноги примерзали. Жителі села, мої дівчатки, які вже попали, були під бомбіжку, то вони дуже боялися тих вибухів, до паніки. Вони кидали своїх діток, бігли сюди, щоб працювати. Весь комплект допомоги зібрано. Беремо також сотню ось таких гостинців для бійців, які за мінусової температури стоять на блокпостах. Ось такі донаци, зараз патріотичні, солодкі. От, різдвяні подаруночки. Ми дуже їм вдячні за всю їхню роботу, за те, що вони роблять. І хоч якось їм за це подякувати. Наш мікроавтобус ми завантажили до самої стелі. Тут є усе. Іграшки для дітей, продукти для селян та перископи для військових. Ми їдемо зараз туди, у села, які знаходяться на кордоні із Білоруссю. Дорогою нас супроводжує вогняне сонце в небі. У нас в планах на самих крайніх позиціях почати вітати вже військових. Це для них буде доволі сюрпризом. Ось і перші пропускні пункти. Волонтери роздають подарунки. Вітаємо вас. От що ми робимо. Не, взагалі на кордон їдемо. 6 годин розбитою дорогою і ми прибуваємо до місця призначення. Знімати на камеру тут заборонено. Те, що дозволено фіксувати, волонтери знімають на телефон. У цілях військової таємниці я не називатиму село, в якому ми зараз знаходимося. Воно розташоване буквально на кордоні із Білоруссю. Люди, які тут живуть, фактично відрізані від світу, адже з однієї сторони позиції ворога, з іншої – української армії. Уся територія навколо села замінована, тож небезпека тут чи не на кожному кроці. Тут тихо, однак атмосфера напружена. Ворог будь-якої миті може перетнути межу, як 24 лютого. З міркувань безпеки ми не показуємо обличчя цього чоловіка. Він розповідає, рашисти зайшли в село майже одразу після того, як кремлівський диктатор оголосив про початок своєї ганебної спецоперації. Коли кипиш, коли фрибалки точно почалося, ніхто не знав за ці колони нічого. І начальник застав, ну, позвонив, блін, ну, фермер нашому місцевому, каже, треба копати окоп. Сказали, блін, ну, і в той момент дзвонить пацан, він живе на першому наїзді дома. Він каже, танки заходять. А як зараз взагалі ситуація? Ну, поки ж тихо, спокійно. Не кажуть, копати знов. Я там уже обкопали так, що. Вивантажуємо те, що привезли прикордонникам. Ми часто з ними працюємо, вони допомагають нам, ми допомагаємо їм, чим можемо, стараємося. І вже давно співпраця йде. Одне знаю точно, вони нікого не пропустять, ну, по крайній мірі, живими. Хіба компостом, каже, можуть пропустити. Поступово сутеніє, а в нас залишається ще один пункт призначення. Їдемо до військових, які обороняють північний кордон. Тримайте, будь ласка, кавери. Да, зараз йдемо. Кавери різні йдуть. На різну погоду у нас йдуть, тобто вже підбирайте по своїм задачам. Зараз відгрузимо ще вам вогнегасників, тому що така штука потрібна. Бо тушонка пішла. Це мені давати. Постійно взривається, постійно вгорить. Усі хлопці, які вийшли деморалізовані. Тому певний період побути тут набагато краще, ніж постійно бути в
бойових обстановці. Військові кажуть, їм надзвичайно важливо, щоб про них не забувають. Це додає сил. Дякуємо волонтерам за те, що допомагають нам. Різдво святкували з настроєм, звичайно, це велике для нас свято, але бойові позиції ніхто не залишає, всі готові, всі чергують, ходять наряди, як звичайний робочий день. Якщо все ж таки ворог наважиться знову перетнути північний кордон з Україною, не зможе далеко пройти, запевняють нас хлопці. А поки тут більш-менш спокійно, військові грають на гітарі та співають пісні. Свої, написані під обстрілами. Наш 15-й бат має честь свою, вона здобута в пекельному бою. Її здобули мужні серця, вона веде всіх нас до перемоги, до кінця. А ми повертаємося після нашого рейсу. Пізно ввечері, стомлені, але задоволені. В'ячеслав, який із перших днів повномасштабного вторгнення волонтерить, уже на наступні вихідні знову планує чергову поїздку. Повезе на позиції продукти, одяг та ліки. Військові не можуть без нас, тил не може без військових, а військові без тилу не можуть. І потрібно допомагати, бо інакше все, що ми намагалися зробити, все, заради чого ми жили, воно просто зникне. Михайло Манилюк, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтермарафон», «Єдині новини».